Далі з нами на зв'язку Ірина Сушко, експертка з управління кордонами та міграціями. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю вас. У нас була резонансна заява, коли польський президент Анджей Дуда сказав, що між Україною і Польщею не має бути кордонів. Як це має бути реалізовано на практиці? Так як в Євросоюзі отак от просто перебігли і все? Чи все-таки має бути якийсь контроль мінімальний? Ну, насправді Україна вже багато років реалізує так званий підхід або концепцію інтегрованого управління кордонами, яка передбачає, власне, дуже активну взаємодію, комунікацію і координацію прикордонників, митників суміжних країн. І пам'ятаєте, можливо, Євро-2012, коли була запроваджена така ініціатива, такий пілотний проект, як єдина зупинка, який показав себе дуже позитивно, дав хороші результати, тому що економив час перетину кордону, і взагалі було відчуття цієї довіри одне до одного поляків і українців. І от, власне, для того, щоб в першу чергу вирішити великі проблеми черг на кордоні, бо сьогодні кордон став не лише ключовими воротами для все зростаючої мобільності громадян, перетину кордону людьми, але і кордон на сьогоднішній день – це фактично основний такий гуманітарний хаб, так? Тобто дуже багато користуємося сьогодні кордоном саме з гуманітарними цілями. І от, власне, для того, щоб зробити кордон більш ефективним з точки зору його управління, і була, власне, започаткована ця ініціатива двома президентами. По суті, йде мова про запровадження так званого спільного контролю, чимось нагадує ту єдину зупинку, про яку я говорила під час Євро-2012. І ми впевнені, що цей підхід спільного контролю, він дасть свої переваги. В першу чергу, він дійсно економитиме час на здійснення контролю, на здійснення перевірок як громадян, так і товарів. А також це оптимізація, власне, ресурсів з обох сторін, це підвищення рівня безпеки, тому що йде мова про те, що обидві сторони, власне, службовці, працівники, які є на кордоні, вони мусять обмінюватися інформацією. І це теж говорить, до речі, про те, що збільшується рівень довіри двох і країн, власне, і органів влади, які працюють на кордоні. Ну і це ще питання, яке може вирішити проблему, яка все ж таки існує, це проблема корупції. Тому що ми прекрасно розуміємо, що коли працюють на одній стороні дві, скажімо так, служби, які представляють дві різні країни, то вони точно будуть дбати про імідж і, ну, скажімо так, тим, хто захоче запропонувати хабар, це вже буде набагато складніше зробити. Тобто з усіх точок зору ця ініціатива двох президентів, вона заслуговує на увагу. І ну, ми тішимося з того, я маю на увазі експертна спільнота, з того приводу, що це питання спільного контролю, яке дуже тривалий час не могли вирішити, зараз, можна сказати, отримало нове дихання. І завдяки оцій політичній, в першу чергу, волі, я сподіваюся, що запрацює, можливо, і цього року. Тобто менше, ніж рік потрібно на реалізацію цього проєкту? Знаєте, насправді технічно спільний контроль не складний для впровадження. Питання полягає дещо в іншому, якщо говорити про ті виклики або перешкоди, які можуть стояти на цьому шляху. І тут йде мова в першу чергу про те, що дуже важливо, щоб не лише обидві сторони, мається на увазі українська і польська, дійшли згоди, в усіх питаннях, які стосуються, наприклад, законодавчого
забезпечення цієї ініціативи. Але тут дуже важливо, щоб і сторона Європейського Союзу, а саме Європейська комісія, як важлива інституція, яка приймає також рішення у цьому процесі, також надала свою підтримку. Тому що на сьогоднішній день, і це є факт, українське законодавство і шенгенське законодавство, яким послуговується і Польща як країна-член Шенгену, і взагалі увесь Європейський Союз, має розходження. І тут дуже важливо, щоб ці розходження були, власне, ну, скажімо так, стерті. Будемо сподіватися, що так воно буде. Хотіла ще у вас стосовно міграції запитати. Тут свіжі дані від радника голови МВС Віктора Андрусєва. Він каже, що в Україну повернулося вже 60% біженців, які вимушено виїхали з країни через повномасштабне рашистське вторгнення. А що з цими людьми буде далі? Не у всіх же з них. Я розумію, що будинки вціліли і робота лишилася. Ви знаєте, в першу чергу я хотіла би сказати про те, що ми спостерігаємо, хто ці люди, хто повертається. Власне кажучи, це за спостереженнями ті, хто вперше взагалі здійснив перетин кордону в своєму житті. Це ті люди, які, як правило, не мають досвіду проживання на території Європейського Союзу чи інших країн-партнерів, куди вони виїжджали. І це ті люди, які, до речі, побачили саме в порівнянні, що деякі, скажімо, сфери життя є більш прийнятними і навіть, я би сказала, приємнішими для українців, аніж той досвід, який вони отримали в Європейському Союзі. Тобто це до питання, що все-таки, знаєте, не все так погано в нашій країні, і деякі речі можуть виглядати кращими. Зокрема, ті, з ким ми спілкувалися, говорили про високий рівень забюрократизованості в країнах Європейського Союзу. При цьому ставили в плюс, наприклад, високий рівень цифровізації в нашій країні. Так? Тобто, це ви пам'ятаєте, такий цікаво. Жарт був, я вам його перекажу, це був жарт із соцмереж, що коли рашисти приїжджають в Україну і такі: о, унітаз, о, нутелла, о, багато живуть. Українці приїжджають в Євросоюз. Так, а чого не можна взяти до довідку через Дію? Чого я маю чекати в черзі? Де онлайн-реєстрація? Ви знаєте, на сьогоднішній день уряд намагається, до речі, дбати про тих українців, які перебувають за кордоном, і існує ціла програма щодо захисту прав і свобод українців, які проживають за кордоном, і там, до речі, працюють над цим спільним баченням, спільною політикою, в тісному взаємозв'язку представники органів української влади і країн-членів Європейського Союзу. Так ось, вже є багато домовленостей про те, щоб, наприклад, скажімо, Дія могла виконувати функції і за кордоном, ті, до яких звикли українці, оця зручність, оцей комфорт, він був, скажімо, доступний і там, де вони зараз перебувають. Те ж саме стосовно ідентифікаційних документів. Я знаю, що Державна міграційна служба, наприклад, вже готова запускати, а в деяких країнах і запустила, наприклад, послугу підприємства «Документ», який може видавати ідентифікаційні документи. Це особливо важливо для тих українців, які, наприклад, втратили свої документи, зокрема паспорт. Ну, а стосовно вашого питання, що тут, ну, звичайно, якраз для цих потреб і зараз стартує така програма з відновлення України для тих українців, які втратили свій дім, скажімо так, то є можливості для того, щоб вони тут знайшли тимчасову оселю. І я знаю, що особливо регіональні обласні державні адміністрації, це ті, які сьогодні є військові адміністрації, працюють над цим питанням дуже активно. Ну і безумовно, питання роботи – це складне питання, але воно також стоїть в пріоритетах і в завданнях оцього плану розвитку відновлення України.
І останнє запитання, бо обмежені ефірним часом. А що лякає не повертатися в Україну тих українців, яких і будинки залишилися цілими, і навіть є шанс працювати або, наприклад, віддалено, або навіть їх чекає тут робота? Ви знаєте, знову ж таки, спираючись на наші спостереження, ми можемо про це говорити, що переважно це є така чутлива дуже група людей, тобто жінки з дітьми, які розуміють, що поки що рано повертатися в Україну через війну, воєнні дії, через ризики, які можуть бути. Ну і це якраз ті сім'ї, мами з дітьми, які хочуть, щоб діти, наприклад, завершили цикл там навчання і так далі. Тобто це загалом є така група людей. Є група людей, будемо про них говорити, що українці ж дуже активні в міграційному такому контексті, то дехто виїхав за кордон уже, скажімо так, з більш тривалою ціллю і там залишиться надовго і працювати, і жити. Дякую вам дуже, пані Ірино. Ірина Сушко, експертка з управління кордонами та міграціями, була з нами на зв'язку.